Україна отримала від Канади 13 спеціальних машин для розмінування. Це подарунок для підвищення мобільності та ефективності нашої державної спеціальної транспортної служби. Техніка є частиною спільного проєкту уряду Канади з організацією HealthTrust, яка забезпечує розмінування небезпечних територій. Канада активно підтримує Україну, адже нещодавно повідомила і про додатковий пакет військової допомоги на суму майже 65 мільйонів канадських доларів. А які масштаби замінувань в Україні загалом? Скільки часу треба на очистку від смертоносного залізяча? І які збитки для держави? Поговоримо про це з гостем нашої студії. Володимир Байда, директор Центру гуманітарного розмінування, сьогодні в нашій студії. Пане Володимире, я вас вітаю, дякую, що прийшли. Пане Володимире, якщо змоделювати ситуацію, війна закінчилася. На цей момент, на тепер, наскільки взагалі забруднена наша територія оцим от небезпечними предметами? І скільки взагалі треба часу, людей, коштів для того, щоб все це розмінувати? Досить цікаве запитання, дякую. Якщо сказати коротко, то забруднено безпрецедентно і надзвичайно. А якщо казати в територіях, в цифрах, це біля 152 тисяч квадратних кілометрів. Це більше, ніж площі деяких держав європейських. А якщо казати категоріями, ті, які можна вже порахувати, за оцінками Світового банку, на розмінування повного очищення території потрібно буде близько 35 мільярдів доларів і десь орієнтовно 10 років. Чому орієнтовно і чому ці цифри, вони не є абстрактні, вони досить визначені чітко, але вони можуть змінюватися. Перш за все тому, що ми не знаємо, який рівень замінування окупованої території. І ця територія, вона не мала. Друге, розвиваються технології, розвиваються способи та методи очищення території. І навіть світові партнери, які стикалися з подібними загрозами в інших країнах, розуміють, що тут потрібно буде працювати по-новому, трошки по-іншому. Тому, якщо казати про територію, вона надзвичайно велика. По коштам, так, це орієнтуємося на ці кошти, але, знову ж таки, ми собі поставили таке амбітне завдання розмінувати 80% території за найближчі 10 років. Чому я кажу про 80? Тому що ми розуміємо, що буде така територія, на жаль, яку, як, наприклад, у Франції є території з часів Першої світової війни, які економічно невигідно, вони настільки забруднені, економічно невигідно розмінувати. Напевно, там будуть створені якісь національні парки, якісь природні парки, але такі території також будуть. Тому 80% плануємо за наступних 10 років. Орієнтовна вартість така, але, знову ж таки, зараз, коли ми почали нові програми, які запровадив уряд по компенсації аграріям, ми бачимо, що ситуація може змінюватися і може пришвидшуватись. Тому, в принципі, згідно постанови розпорядження Кабміна номер 616 про схвалення надстратегії по розмінуванню на наступні 10 років. Тобто ми маємо вже цю стратегію, ми сподіваємося, на наступні 3 роки ми маємо вже конкретний план дій, ми зможемо пришвидшити цей час і, звичайно, зменшити суми, які необхідні. От ви дуже цікаво згадали досвід у Франції, досвід Першої світової війни. Ми теж маємо свій досвід, Друга світова, і от те відлуння і досі знаходиться різні небезпечні міни, бомби, снаряди. Люди досі знаходять їх. Чи буде таке, що от відлуння цієї війни теж нас доганятиме через десятки-десятки років? На жаль, так. І найгірше, що є в цій війні, оскільки в тих війнах, в принципі, досить були обмежені ті засоби, які використовували, міни, снаряди, то зараз наш ворог не гребує нічим, і навіть ті мінно-вибухові пристрої, які встановлюються, вони часом встановлюються без можливості їх зняття. Звичайно, у всіх країнах, не тільки у Франції, у всіх країнах, які зазнавали воїн, відлуння, скажімо так, наздоганяє. І наше завдання, завдання операторів гуманітарного розмінування, завдання держави – мінімізувати це. За міжнародними стандартами, за тими стандартами, з якими працює весь світ, на жаль, є розуміння, що бувають підриви і після того, як земля очищена повністю. Але в нас це набагато все складніше, оскільки, знову ж таки, настільки підло і безпрецедентно це все мінується, забруднюється, кількість забруднень надзвичайно велика, та кількість артилерійських боєприпасів, які випускаються по нашій території, та кількість тих самих дронів, які до цього часу ніхто навіть не розумів, що до цього повномасштабного вторгнення, що в його є такий об'єм. Тобто ми розуміємо, що ворога начебто
наразі ми точно вигнали з більшої частини території, але ми розуміємо, що щоночі прилітають безпілотники, які також не розриваються. Наше ПВО з ними досить вдало бореться, але ми розуміємо, що від них залишаються бойові частини. І навіть ті території, які вже очищені, поки йде повномасштабна війна, поки ми не перемогли, вони також можуть зазнавати повторного і ще декілька разів забруднення. Одне з головних завдань нашої дипмісії за кордоном – це, власне, гуманітарне розмінування. Скажіть, будь ласка, можливо, маєте інформацію, скільки взагалі наших партнерів закордонних країн залучені в розмінуванні наших територій і яку допомогу вони нам дають? Так, залучені в цей напрям практично всі країни, які ми знаємо, що нам надають допомогу, але особливо, звичайно, хочеться відмітити те, що та допомога, яка надходить від Сполучених Штатів Америки, від Німеччини, є країни, які допомагають чисто гуманітарно, наприклад, Японія і Швейцарія, але рівень цієї допомоги дійсно вражаючий, і щомісяця, щороку вони її посилюють. Наразі вже міжнародні партнери до цього часу взяли на себе зобов'язання на 1 мільярд 70 мільйонів доларів. І ця допомога посилюється, збільшує. Вона виражається не тільки в самих коштах, а це обладнання, як ви тільки що сказали, це навчання, це підвищення обізнаності населення. Це надзвичайно болюча тема, тому що все-таки ми розуміємо, наш народ, що часом, а може в господарстві знадобиться, часом фермер думає, що краще його розмінувати якось самому. Я от, навіть користуючись цією нагодою, хочу наголосити, цього робити ніякому разі не можна. І оця обізнаність, яку підвищують наші партнери через проведення тренінгів, воркшопів, конференцій, цільового навчання, це також дуже велика допомога. Тому вже наразі є досить великий комітмент по сумі, яку вже партнери витрачають і витратили на це. І ми сподіваємося, чому цей рік для нас надзвичайно важливий. В цьому році ми запустили насправді вже ринок гуманітарного розмінування. І це дуже важливо, оскільки партнери вже, вони 2 роки до нас зверталися з запитом, покажіть, будь ласка, що у вас є прозорі механізми, прозорі програми, прозорі системи, як ці кошти мають розподілятися. У цьому році ми перші зробили такий кейс, цю програму компенсації для фермерів, і ми очікуємо, що наші партнери, побачивши, як воно працює на цьому прикладі з аграріями, зможуть залучати більше коштів для цієї роботи. Ну, а ви розумієте, що якщо мене зараз питати, скільки нам потрібно коштів і техніки, чим більше, тим краще, оскільки такі колосальні території буде досить складно розміновувати, якщо ми не будемо мати коштів. А скільки фермерів зараз доєднуються до цієї програми? Так, наразі програма запрацювала з літа, скажімо так, ми її 3 рази змінювали, оскільки спочатку передбачалося, що фермер буде отримувати половину компенсації, потім 80%. Завдяки нашій такій плідній роботі з Міністерством економіки, з Міністерством оборони і, звичайно, з секретаріатом, ми дійшли згоди, що фермер отримує 100% компенсації за розміновані землі. Тобто фермеру не треба платити нічого. Наразі ми маємо 170 заявок від фермерів, вже це практично за 1,5 місяці, які були. 170 заявок загальною площею на 25,8 тисяч гектарів землі. Тобто це земельний банк. Так само ця програма, вона передбачає компенсацію і за вже розміновані землі. Тобто це у нас наразі ми маємо 11 заявок і 38 тисяч гектарів, які фермери розмінували до квітня 24-го року, спочатку з 22-го. Це також по цьому напрямку фермери отримують 80% вартості від вартості, з яку вони вже заплатили. Тобто ми навіть компенсуємо те, що вже розміновано. Тому зараз вже проведено в нас, оголошено 37 аукціонів. Аукціони йдуть через систему Прозоро. Уже в 20 аукціонах є попередні переможці. Загальний земельний банк, який вже торгується, це 7,6 тисяч гектарів. Це вже те, що на аукціонах, що вже верифіковані заявки. Уже на 6,7 тисяч гектарів проведено торги. І саме що важливе для нас, що оператори вже приступили до роботи. Навіть наскільки оператори розуміють важливість, бо робота з розмінування, вони все-таки залежать від сезону. Ми сподіваємось, що зима нам дасть працювати круглий рік, але не завжди так буває. То оператори, розуміючи це, навіть ще не очікуючи заходу, після підписання договорів, не очікуючи заходу коштів, вже пішли в поля, щоб якнайшвидше їх звільнити і фермерам допомогти повернути ці землі в користування. А є дедлайн, коли фермери мають подати документи? Наразі це 15 листопада. Знову ж таки, чому було 15 листопада обрано? Бо в середньому по Україні в цей час замерзає ґрунт і починаються несприятливі погодні умови. Але зараз ми бачимо, що якщо буде така погода, як є зараз, ми вже, в принципі, бачимо певний форекаст на наступний місяць, ми вже виступ
виступили з ініціативою до уряду, щоб нам продовжили цю програму хоча б до середини грудня. Ми розуміємо, є бюджетний рік, розуміємо, що потрібно закривати його, але максимально, скільки дозволить погода, ми намагатимемося це зробити. Але хочу наголосити, що важливо, якщо фермер подав заявку і ми подали на торги його, ми можемо, оскільки гроші надаються не напряму фермеру і не напряму оператору, вони йдуть на спеціальний ескроу-рахунок, і тільки після закінчення робіт вони переходять оператору, то ці кошти можуть переноситись на наступний рік. Тому, знову ж таки, користуючись нагодою, закликаю фермерів активніше брати участь у цій роботі. Хоча, знову ж таки, серед 170 заявок ми мали і заявки із Волинської області, із Хмельницької, із Тернопільської. Звичайно, вони всі верифікуються, ми зв'язуємося з тими фермерами, якось намагаємось до що в такій важливій справі, ну так, шуткувати, я сподіваюся, що це були якісь жарти з їхнього боку, не можна і неможливо, оскільки є дійсно люди, які потерпають від цієї загрози. Минулого тижня, виступаючи на форумі в швейцарській Лозанні, прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, що Україна створює ринок гуманітарного розмінування. Скажіть, будь ласка, що це за ринок, як він працюватиме? Так, це дійсно так і відбувається саме в цьому році, оскільки до 2022 року ми не мали взагалі всій системі протимінної діяльності як такого гуманітарного розмінування. Робилося військовими оперативними підрозділами ДСНС і все. І те гуманітарне, яке робилося, робили ці самі хлопці з військового і з ДСНС. У світі це працює трошки по-іншому. У світі ще є гуманітарне розмінування. Тобто на тих територіях, які вже звільнені, на яких немає загрози бойових зіткнень, там мають працювати гуманітарні оператори. Вони можуть бути комерційні, можуть бути неприбуткові, можуть бути якісь благодійні організації. Тобто варіантів цих операторів, навіть державні компанії можуть створювати свої оператори і також можуть там працювати. Тобто перше, що з'явилося на ринку, звичайно, це відповідне законодавство, був прийнятий закон, і підзаконні певні нормативні акти, які зробили цей ринок можливим. Інше, що з'явилося, це оператори. Якщо 2 роки назад у нас не було операторів гуманітарного розмінування приватних, наразі вже маємо 56 і ще там декілька десятків на верифікації в Центрі протимінної діяльності, тобто їх буде більше. Тобто ми отримали учасників, які можуть самі своїми силами розміновувати, допомагати державі, оскільки зараз законодавство так у нас прописане, що навіть після проходу спеціалістами ДСНС або Міноборони вони не звільняють ці землі, тобто не можна отримати сертифікат, що ця земля очищена. Так, вона очищена, але є така колізія, ми з цим зараз також працюємо, щоб можна було звільняти землю і після проходу спеціалістів ДСНС чи військових. Тобто ми отримали, перш за все, гуманітарну частину, як воно, знову ж таки, як працює в всьому світі. Так, зараз, зважаючи на те, що в нас іде війна, ми розуміємо, що поки що система протимінної діяльності вся, скажімо, знаходиться під керівництвом Міністерства оборони. Це логічно, це зрозуміло і так має бути. Але далі, що в цьому році відбулося, ми зуміли дати завдяки цій програмі компенсації. На програму виділено на цей рік 3 мільярди гривень. На наступний рік це буде, знову, ми розуміємо, що бюджет закладено 1 мільярд, і обіцяють нам, що спецфондів буде виділено ще, можливо, 1-2, так як в цьому році було. Тобто зараз фермери отримали можливість, чому, знову ж таки, трошки відійду в сторону, чому саме фермери? Тому що звільнити цю землю набагато простіше, швидше, і найголовніше, це більшу територію ми в короткий період зможемо розмінувати і повернути ці землі до використання, до надходжень, щоб були надходження, знову ж таки, до казни, у вигляді податків, щоб ми пам'ятаємо, до війни Україна годувала 400 мільйонів людей нашим зерном. Тому фермери можуть звертатися через державний аграрний реєстр з цими заявками і після цього ці заявки отримуємо ми як центр, ми їх верифікуємо по санкційним спискам, з податковою, з центром протимінної діяльності, з Держгеокадастром, перевіряємо, чи дійсно вони забруднені, і подаємо в систему ProZorro, де вже оператори можуть торгуватися. Тобто, коли ми позаминулий рік говорили з партнерами, що ми хочемо залучати кошти не лише у вигляді грантів, не лише у вигляді техніки, а ми хочемо залучати кошти і дати можливість нашим компаніям українським робити, сертифікованим операторам робити цю роботу, нам завжди нас питали, покажіть приклад, як ви це можете зробити. І от найважливіше в цьому запуску ринку, це те, що Мінекономіки за цей час розробили цю програму, зуміли запустити, розробили методологію вартості, оцінки вартості. І зараз, якщо ми розуміємо, що ще рік назад ніхто не міг сказати, скільки коштує гектар розмінування навіть агроземель, то зараз ми бачимо, що вже
після цих торгів ми розуміємо, що по деяким лотам вдвічі на 20-30% зменшується ціна від початкової, бо ми її рахуємо по методології тій методології, яку розробило Мінекономіки. Тому, якщо казати про запуск ринку, ми отримали учасників ринку, операторів, фермерів, ми отримали методику та механізми, яким чином можна ці кошти витрачати на розмінування. Ми отримали державні кошти на це і можемо показати партнерам ці прозорі речі. До речі, відразу відступлю, скажу, що, наприклад, після запуску аграрної програми, зараз вже говоримо світовою продовольчою програмою, їм цікаво по цій же методології розміновувати домогосподарства, наприклад, в Харківській області, в Миколаївській, де, наприклад, є село, ну, воно було, можливо, раніше велике, але живе лише 20-30 дворів. І їх так само по тій же методиці розміновувати. Тобто з'явилися всі елементи, які мають бути на цьому ринку, і це є для нас таким початковою точкою, як цей ринок запустився. Я не можу вас не спитати. Пам'ятаєте, рік-два тому фермери або господарства наймали приватних осіб для того, щоб вони розміновували території, і були дуже прикрі випадки, трагічні випадки. І тоді всі наголошували на тому, що розміновувати мають тільки представники ДСНС. Зараз з'явилися приватні оператори, сертифіковані. Скажіть, будь ласка, хто працює в цих компаніях для розмінування? Кого туди беруть на роботу? Так, на той час це було тому, що цих операторів не було і навіть не було законодавчої бази для того, щоб вони функціонували. Зараз ці оператори є. Вони отримують сертифікацію по кожному з видів робіт, починаючи від НТО, нетехнічного обстеження, і закінчуючи знищенням. Це приватні компанії, компанії, в яких, що надзвичайно зараз для нас важливо, окрім звичайних громадян, тобто це може бути звичайний громадянин, який проходить відповідні навчання, отримує відповідні сертифікати, документи, які підтверджують його професійний рівень, оскільки це там дуже все суворо, там дуже багато документів треба, щоб людина мала, але вона може отримувати їх в цьому операторі. Тобто людина приходить працювати до оператора, оператор її відправляє на навчання, для людини це безкоштовно, людина отримує, по суті, нову професію. Тобто це одна частина. Друга частина – це, звичайно, люди, які демобілізувалися з армії, звичайно, спеціалісти, які мають відповідну кваліфікацію. По суті, тільки треба трошки оновити певні документи. І що також надзвичайно важливо, це і люди, які, на жаль, отримали якусь обмежену працездатність за рахунок того, що ну, є у нас люди, скажімо, з обмеженими можливостями після війни, які потерпіли від мінно-вибухових травм. Багато бійців повертаються з фронту, ну, знову ж таки, отримавши важкі поранення, які не дають можливість їм далі продовжувати службу, але дають можливість досить гарної і потужної соціальної реабілітації за рахунок того, що вони працюють в цих операторів, оскільки мало того, що вони залучені, вони постійно в колективах, вони роблять цікаву роботу, їм морально, я дуже багато спілкуюся з бійцями і працівниками, які працюють в цих операторів, їм морально дуже важливо бути долученим і допомагати країні очищати землі від цього всього бруду. Тому їм морально надзвичайно це гарно і легко, і це гарно дається. Тобто дуже великий зараз рівень залученості жінок. І не лише тому, що хлопців... скільки? Ну, якщо казати в відсотках, то у операторів деяких і по 30, і по 40% жінок. Але, скажімо так, не тому, що йде мобілізація взагалі не тому, а тому, як виявилося, коли почали працювати, що жінки виконують ці роботи більш дотошно, скрупульозно, детально. І всі оператори підтверджують, що жінка-демінер, вона більш уважна до деталів, ніж чоловік. Тому це також цікавить операторів, залучення максимальної кількості жінок, звичайно, на ті роботи, де вони можуть працювати, не на якісь там надзвичайно складні, важкі, але їх також багато. Тому це всі категорії населення, які є, можуть бути залучені, як і ті, хто хоче просто працювати, як і ті, хто хоче реабілітуватися, як ті, хто хоче захищати державу, бо, по суті, це також є елемент захисту нашої землі, держави, тому також для операторів ці люди будуть цікаві. От у нас є величезний людський ресурс для цієї роботи. І Хорватія, і Швейцарія, і Канада надають нам і технології, і необхідну техніку. А ми свою розробляємо техніку для цієї роботи? Так, я вам скажу, що досить активно. От як от у нас було, я можу провести паралель з розробкою безпілотних роботизованих систем в армії. От щось ми зараз спостерігаємо схоже у розробці наших власних технологій по розмінуванню. Тобто, звичайно, перш за все, це люди чи компанії, які зуміли отримати
дозвола на крупновузлову чи на збирання іншої техніки з інших країн, але все рівно її треба тут сертифікувати. І вони, по суті, це виходить, українського виробництва техніка, вони відрізняються від тих зразків. Отримавши це, вони отримали доступ до якихось технологій, плюс ті технології, які тут, почали виробляти своє. Досить гарно зараз працюють хлопці з Харкова по розробці своїх машин для розмінування різних автоматизованих систем. Частина систем вже є на ринку і вже постачається і операторам, і в державні підрозділи. Розробка... Мені підказують, що у нас час добігає, на жаль. Ви розумієте, хочеться багато розповісти, тому, звичайно, є і, звичайно, активність. І уряд підтримує вітчизняних виробників. Тому розробляється і досить активно. Ми обов'язково продовжимо з вами говорити на цю тему. Будемо раді вас бачити ще. І дякую наступного вам. Разу поговоримо більш детальніше. Дякую вам, запрошуйте. Це дуже дякую важлива вам. Тема. Гарного вам дня. Дякую, що прийшли. Нагадаю, що гостем нашої студії був сьогодні Володимир Байда, директор Центру гуманітарного розмінування.